Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Без проблем. Але, на жаль, це поки що не про життя в Смілі. Але що для цього потрібно? Будемо шукати відповідь разом з гостями програми. Тож, дивіться на каналі Сміла ТВ новий проект. «Без проблем» з Богданом Дубовським. Це програма «Без проблем». Вітаю вас. Ми починаємо серію програм, в якій будемо висвітлювати найгостріші проблеми нашого міста, спілкуватися з цікавими гостями і найголовніше – шукати альтернативні шляхи вирішення цих проблем. Отже, сьогодні нашим гостем буде начальник відділу охорони здоров'я Стуженко Микола Анатолійович. Вітаю вас. Микола Анатолійович, що вдалося працівникам медицини, зокрема вам, досягти з початку дії медичної реформи в місті Сміла? От конкретно по нашим установам медичним, що вдалося досягти? Ну, в принципі, багато чого вдалося, є такі речі, які ще ми трошки не встигли. Але позитиву набагато більше, є чим пишатися. Спочатку, коли тільки я почав працювати, однією з головних проблем у нас було в місті Сміла, у нас були відсутні сучасне дехтестування, це комп'ютерна томографія. Тобто ми розуміли, що без комп'ютерного томографу далі лікарня не зможе розвиватися. Звісно, придбати ми, бо вона коштує дуже величезні кошти, ми за рахунок місцевого бюджету ніколи в житті не придбали би його, а за рахунок державних програм на той період вони ще не існували і також ми не могли розраховувати. Залишався тільки один випадок – залучення частного інвестора, який інвестує і вмонтує, побудує сучасний комп'ютерний томограф. На сьогоднішній день який вже надає діє, вже четвертий рік, і він надає широкий спектр послуг, де вже не є необхідність їхати в ту ж саму Черкаську обласну лікарню, де зазвичай раніше люди отримали направлення, їхали в обласну лікарню, там робили діагностику, верталися до свого лікаря, який надав направлення, і після цього коригувалися курс лікування. Тобто ми набагато зменшили цей проміжок незручностей, і на сьогоднішній день трошки працюємо вже по-іншому. Які ще такі моменти саме? Друге, найбільше, скажімо так, ми змінили трошки, відновили інструментарій, оборудовання медичне за рахунок тих же самих державних програм багато, більша частина, і за рахунок місцевого бюджету та за рахунок грантів. Тобто я не знаю, чи по пам'яті, чи було в місті Сміла так, що отримували гранти більше 100 тисяч гривень. Це заслуга, скажу, тих же самих медичних працівників, які працюють, головного лікаря. Також підтримували я зі свого боку максимально закладав зусиль. Це низка етапів переговорів, щоб попасти в певну програму тих самих ж опорних лікарень, для того, щоб ми могли отримати ці гранти. Також розвивали ми і інші сфери, гемодіаліз, наприклад. Багато людей приходили, просили можливості якось побудувати місті Сміла. В місті, а їздили раніше в Черкаси. Так, в місті Сміла послуги надання гемодіалізних. Звісно, що за рахунок місцевих коштів це ми також ніколи в житті не посилили, бо це є величезні затрати, це десятки мільйонів гривень. І ми все ж таки змогли переконати тоді обласне управління, компанію французьку Fresenius, яка інвестувала ці кошти і була інвестором, щоб все ж таки на місті Сміли створити даний цей гемодіальний центр. Ми спочатку хотіли розмістити на базі медико-санітарної частини, але ж, на жаль, там низка було проблем, неузгодження з керівником. Це, мабуть, єдина прогалина, де я не зміг все ж таки достучатися до людей і створити там і центр реабілітації учасників АТО, і повністю цю структуру. Це рішення було прийнято на рівні держави, наскільки відомо. Було прийнято, народний депутат Сергій Ярославович тоді поміг, обласна адміністрація. Тобто кошти передбачалися, то, що казали, що кошти не передбачаються, передбачали. Напрямок розвитку був колосальний широкого спектру. Також на створено центр здорової жінки. Це ми створили на рання виявлених онкозахворювань. У нас дуже величезне на сьогоднішній день, останні роки, онкозахворювань і шейки матки, і молочні залози. Тобто, ну,
І даний цей центр дійсно на сьогоднішній день функціонує і допомагає багатьом жінок проходити щорічні обстеження і виявлення на ранніх етапах злоякісні утворення. Тобто люди можуть отримати ці послуги в місті, не їхати в Черкаси для того, щоб отримати сучасне, там. Сучасне там медичне обладнання. Також ми обновили наші лабораторні відділення і поліклініки, і лікарні для більш високоточного надання цих аналізів. І з рахунок також держави ми змогли по фінансуванню отримати міську поліклініку «Цифровий флюорограф», бо туберкульоз на сьогоднішній день, на жаль, приділяється, на жаль, до нього не така значна увага, як, наприклад, до інших на сьогоднішній день, COVID-19, але ж фактично в країні це у нас... Це проблема по всій Україні. В Україні це у нас, ну, скажімо так, теж у нас в якомусь роді і пандемія, епідемія, бо зростання щорічнє показують, що захворюваність, вона нікуди не відступає. Тобто ми приділяли максимально всю увагу для того, щоб насичити діагностикою, і ми розуміли, що той заклад, який буде максимально насичений діагностикою, і медичні працівники будуть підготовлені і більш навчені, кваліфіковано, те ж саме лапароскопічна стойка, яку я зазначав раніше, вона дає можливість лікарям давати більш сучасні маніпуляції, діагностичне обстеження і мати переваги над іншими закладами. І на підставі цього наш медичний заклад був визнаний опорною лікарнею по Черкаської області із 8 закладів, де багато десятків закладів на це претендували. Тобто ми в чесній боротьбі. Тобто це була кропітка праця вас, головних лікарів, всього медичного персоналу, звісно, то отримати тому, цей статус. Так, звісно, бо береться показники повністю по техоснащенню закладу і штатні можливості надання послуг. У нас на сьогоднішній, наприклад, якщо взять лікарня або поліклініка, вони більш насичені і оснащені цілодобовими бригадами. У нас навчений персонал, вони фахівці свого, скажімо, своєї праці, і вони вже працюють не один уже рік. На жаль, тільки одна велика проблема. На сьогоднішній день у нас покоління медичних працівників, воно більш, скажімо, до пенсіонного, а більш молодші спеціалісти, кадри, вони не вистачає тут у зв'язку з тим, бо масовий виїзд за кордон. І, на жаль, та заробітна плата, яка у нас встановлена в країні, на медичних працівників, вона не задовільняє їх і трішки з кадрами. Цей статус, який отримала лікарня, його ж повинно ще підтверджувати якийсь період часу. Тобто, там ви його отримали, а там буде якась комісія, яка буде визначати, чи відповідає він. Ну, через якийсь певний період. Так, тобто потрібно статус постійно його підтримувати і розвиватись, тому що хто не отримав, теж може його отримати. Ну, звісно, даний статус опорної лікарні, він щороку буде переглядатися. І, наприклад, якщо ми десь відстанемо і нас опереджають інші медичні установи, то, звісно, ми можемо його втратити. Але ж головне ж це ж, щоб ми його не втратили, це повинна бути підтримка і місцевої влади, і, ну, то ж саме медичні заклади повинні розвиватися в правильному руслі. Ну, шукати якісь альтернативні варіанти фінансування. Так, на сьогоднішній день інше працює вже третій рік уже страхова медицина міської лікарні, 4 страхові компанії співпрацюють з медичним закладом. Тобто ми щомісячно на страхових випадках лікарня отримує від 30 до 40 тисяч гривень, в залежності, ну, зараз з пандемією, то набагато менше, бо заборонили планові лікування. Сьогоднішній день працюємо на ургентності, але зараз послаблюють, і ми чекаємо зараз відповідні документи, ми знову будемо по планові працювати. І дані ці страхові внески також дають можливість розвиватися цьому закладу. Тобто ми максимально все, що ми можемо взяти на сьогоднішній день в полі ринку, скажімо так, України, то і страховка, і послуги НЗСУ, і програми різного роду, ми намагаємося всюди приймати участь, і ми їх отримуємо. Тобто, тому, можливо, це і нам допомагає бути трошки краще від інших медичних закладів, як установи. Бо ми розуміємо, що фахівці, так само, якщо взяти районні лікарні, вони також не гірші нічим, ніж міська лікарня. Вони також намагаються бути відповідні, так, отримувати цей статус, показувати свою кваліфікацію. І, ну, це дає змогу конкурувати на сьогоднішній день. Ну, але ж, незважаючи на ці всі здобутки, а їх чимало, у нас вас і місто взагалі, і медичну галузь міста з року в рок спіткає одна і та ж проблема – це виплата заробітної платні.
В квітні місяці ми всі стали свідками негараздів, які спіткали медичну галузь нашого міста, а саме невиплата працівникам медичної галузі заробітної платні. Навколо цього було багато різних інсинуацій і подій. Чи передбачали ви цю ситуацію заздалегідь і взагалі чому вона виникла? Ну, як ми знаємо, що з 1 квітня у нас стартував другий етап медичної реформи. Це первинка, вона закінчила свій перехідний період і стартувала у нас на сьогоднішній день вторинка. Це поліклініки і міська лікарня, лікувальні профільні госпітальні заклади. З даного періоду дані всі заклади фінансуються за рахунок медичних гарантій, тобто отримання послуг від виконавчого новоствореного органу служби здоров'я, Національної служби здоров'я. І вони відповідно виплачують кошти за отримані послуги. Тобто певна кількість людей, які звертаються, які надаються послуги, чим більше заклад надає різного роду спектру медичних послуг, тим більше він заробляє. Ну, у зв'язку з тим, що у нас на сьогоднішній день в світі є форс-мажорна обставина, це пандемія COVID-19, інфікування, то дійсно ті плани, які ми передбачали з 1 квітня, які повинні були отримати медичні заклади, вони трішки змінилися і змінилися в менший бік. Такі як заклади міська лікарня, вони все ж таки свій план виконують, вони забезпечені на сьогоднішній день 100% потребі. Первинка сімейна медицина також забезпечена 100% потреби, а такі як заклади як поліклініки, це поліклініка наша міська, яка знаходиться на Холодноярці, в народі її називають Сімашка, та Шевченківська поліклініка і стомат-поліклініка. Звісно, у зв'язку з карантинними заходами, вони дійсно на сьогоднішній день втратили чимали кошти щодо можливості отримання півфінансування. І ми в даному випадку вимушені були звернутися до власників на сьогоднішній день даних закладів. Це є міська рада стосовно можливості до фінансування і компенсації даних цих видатків. А коли саме ви звернулися з цього питання? Ми починали цей період звертатися ще з початку року. Чому? Тому що бюджетом було виділено тільки всього на 3 місяці, відповідно до субвенції державної, яка прийшла на 3 місяці, з місцевих коштів на фінансування заробітної плати. Тобто ми вже тоді передбачали, є офіційні листи звернення на бюджетну комісію і на міського голову, щоб передбачили хоча б на 9-6 місяців додаткових коштів фінансування, щоб, бо ми передбачали, що можливість перших 2 місяці, можливо, будуть, як первинний ланці йшло, не до фінансування, і поки вирівняться ця вся ситуація, бо вона йде, ця система спонтанна, вона йде миттєво, тому що треба багато інформатизувати робочі місця лікарів, багато програм запровадити, які також на підставі яких ми отримуємо кошти. На жаль, бюджетна комісія нас не було почуто. На початку року нам дали на заробітну плату на 3 місяці. Тільки на 3 місяці вам дали, да. Січень, лютий, березень тільки. Так, а на медикаменти нам дали на 9 місяців на забезпечення. Тобто в цьому питанні хоч пішли на уступки і додали нам на медикаменти, на ті ж самі пільгові медикаменти. І якщо порівняти 19 рік і 20 рік бюджети, то ми орієнтовно біля 10 мільйонів отримали менше з місцевого бюджету, чим попередньому року. Тобто, ну, скажімо, бюджет в початку року заклав на 10 мільйонів орієнтовно менше видатків. Ну, тобто, почався квітень місяць, і що було далі? Чому ця ситуація виникла? Вже в квітень це був вже апогеєм цієї ситуації. Так, почався квітень місяць, більш того, пандемія. Ми бачимо багато гасел з уряду на сьогоднішній день, з держави, що впроваджують різні на сьогоднішній день етапи фінансування, дофінансування тих медичних працівників, які заподіяні в боротьбі з ковідом. Це на сьогоднішній день це інфекційне відділення, це мобільні бригади, сімейні лікарі. І також всі зрозуміли, що ситуація не тільки у нас в Смілі, це по всій країні. Багата чисельність амбулаторно-поліклінічних закладів недофінансовані. Тобто це звертаються всі заклади, і в Черкасах така аналогічна ситуація, і в Києві така аналогічна ситуація. Вони звертаються до фінансування до місцевих рад. Це нормальне явище. В той період поки що йде перереорганізація даної цієї створення нової реформи. І обіцяють все ж таки з державного бюджету дофінансувати всі видатки, які не вистачають. Ми сподіваємося, і останні гасла президента щодо переогляду даної реформи, бо дійсно вона не оправдовує на сьогоднішній день себе.
І ми звернулися ще на початку квітня, тому що ми бачили вже які ризики, з орієнтом з чіткою вартістю там біля 2 мільйони 260 тисяч стосовно до фінансування наших медичних установ. Яка була реакція при вашому зверненню від міського голови, що у вас є дефіцит більше 2 мільйонів на виплату працівникам медицини? Ну, з початку квітня всередині було, ну, нормальна реакція з боку з усіх сторін, і з міського голови, і депутатських корпусів. Тобто всі обіцяли, передбачали, знаходили різні шляхи, різні були варіанти стосовно дофінансування. Тобто ми взагалі навіть не могли собі передбачити, що будуть якісь проблеми на етапі цього місяця дофінансування. Тобто все йшло своїм шляхом, ми виплатили частково аванс із тих коштів НЗСУ, але, звісно, аванс був виплачений не в повній мірі, і ми розуміли, що до кінця місяця ми довиплачуємо за рахунок коштів авансу. Ми так була обіцянка, це була і міського голови, він сказав, що не переживати, проблеми будуть вирішені. Більшістю депутатів так само зазначали, що не переживаємо, проблеми, знаємо, звідки взяти кошти, проблеми будуть вирішені. Ну, а на вашу думку, були обіцянки, а чому от ситуація затягнулася практично в травень місяць, на початок травня? І, ну, були такі дивні речі, коли там збирався виконком, приймав якісь рішення незрозумілі, потім їх же там змінював двічі ці рішення, сесія не збиралась. Чому так от? При цьому, чи вам обіцяли це зробити? Ну, ми були всі свідками подій. На сьогоднішній день, на жаль, медична галузь є не перший раз заручником даних всіх політичних обставин. Це є сугубо політична проблема, яка не вирішується на сьогоднішній день. І за рахунок її вирішення, на жаль, постійно береться медична галузь в заручники, коли стає питання іменно виплаті коштів. Бо всі розуміють, що градус, коли збільшується градус, тоді легше дотиснути з якоїсь сторін певну свої, скажімо, вимоги для того, щоб добитися якоїсь певної цілі. На жаль, ну, ми заручники даної ситуації, і маючи, скажімо, такий вже не перший раз ситуацію, звертався до всіх, до кого можна, постійно наголошував, що треба це ж упустити цю ситуацію, давайте закриємо соціальні сфери, особливо на сьогоднішній день, як медицина в пандемії, ну взагалі не потрібно чекати, і чіпати, і більш того допомагати потрібно. І звертався до всіх і депутатів, і до міського голови, і до секретаря. Ну, всі обіцяють, так вирішимо, але ми бачимо... Тобто цілий квітень були лише обіцянки, і дотягнули до кінця ми квітня. Ми бачимо, що сесії не збиралися, але не відбувалися в зв'язку з кожної сторони політичних мотивів, і було прийнято рішення, це вже міським головою, стосовно зібрання виконкому і зняти в межах... Цікаво, яким чином, ну, це рішення приймалось, і звідки там з'явились кошти на виплату заробітної плати? Це суттєво. Ну, яким чином юридичну я вам оцінку не дам. Чому? Тому що це треба давати юридичну оцінку тим же самим відповідним якісь органам або комусь ще. Тобто тут є якісь сумніви стосовно того? Ну, ми виконуємо ті рішення, які приймаються. Стосовно з яких коштів, спочатку було знято кошти з енергоносіїв, з медичного обладнання, те, яке ми вже придбали, але ми ж повинні його заплатити. Це лапароскопічна стойка, гістероскопічне оборудовання. Це на ті оборудовання, які ми задекларували Національній службі охорони здоров'я, що воно у нас є. І ми на них отримали кошти 6,6 мільйонів гривень. Тобто частину зняли з обладнання, яке ви повинні були вже придбати? Зняли повністю. А що ще зняли кошти, щоб виплатити ці заробітні? Це спочатку перше рішення. Тобто це було, не повідомляючи ні медичну установу, ні відділ охорони здоров'я. Ну, звісно, мені потрібно було на це відреагувати, бо задати збитки 6,6 мільйонів гривень лікарні, ну, ніхто не скаже, що це правильні рішення. І звертався і до членів виконкому, щоб вони відкликали голоса, і звертався до міського голови. Довелось їх все ж таки переконати, вони почули мене, але ж знову таки
приміняли ще це рішення виконавчого комітету, вони повернули ці кошти на медичне обладнання, бо дійсно ніхто не хоче. Ну, тобто такі... вас дослухались в даному випадку. Да, але ж зробили альтернативу, зняли з пільгових медикаментів, де також ще заперечили їх знімати, і більш того, зняли на сьогоднішній день повністю. Ми за травень, навіть починаючи з травня до кінця року, у нас відсутні кошти на пільгові медикаменти. Тобто, це... я вибачаюсь, на даний момент люди пільгових категорій, які отримують ці ліки безкоштовно, по суті, не мають змоги їх отримати. Так, на сьогоднішній день не мають отримати. Це онкохворі, це учасники бойових дій, це діти-інваліди і дорослі перша-другої групи. Всі пільгові категорії. Да, ну, є такі, навіть на сьогоднішній день, у нас ветерани війни. Ну, скажімо, дідусь вже, да, біля 95-6 років постійно отримував певну кількість допомоги на відшкодування пільгових медикаментів. Навіть на сьогоднішній день при таке свято, ну, не то, що це навіть не свято, при таку подію ми хотіли, скажімо так, в цьому місяці ми 100% забезпечити, а на сьогоднішній день навіть не маємо взагалі можливості його забезпечити пільговими медикаментами. Тобто на сьогоднішній день така топова ситуація, знову з ручником поставили відділ охорони здоров'я, розпорядника коштів. При відсутності коштів ми не можемо, ми домовляємося з аптечними закладами, які співпрацюють, відпускають, але ж вони теж хочуть гарантії, чи будуть оплачені, ну, чи є кошти наявні. Вони можуть дати авансом ці ліки, але ж вони повинні розуміти, чи вони отримують кошти так, за ці ліки. Так, ми сподівалися на позавчорашню чи сесію, яка відбувалася, що все ж таки буде порозуміння, повернуть ці кошти, більшість депутатів, які прийшли, сказали чітко, ми повернемо кошти, ну, хоч і прийняли рішення виконкому таке суперечливе рішення. Але а як ми... ви вважаєте, оці два рішення, одне, яке перше ви озвучили, друге, ну, з точки зору менеджменту взагалі, вони вірні чи не вірні? От з точки зору менеджменту. Ну, якщо ми могли спостерігати, що дане рішення приймалося без розпорядника коштів. Тобто вас навіть не питалися? По факту не питалися, тобто мої пропозиції такі не давалися, ми трошки були інші пропозиції. Усвідомлюю, що да, треба якось виходити з цієї ситуації, але в повному тому обсязі, яку суму перекрити за рахунок наших видатків, у нас не було можливості. Ми казали, можливо... Тобто потрібно було шукати альтернативні джерела, так, якісь не першочергові, тільки... робити перекидку внутрі до вас, як на охорону здоров'я, і вже з тих коштів виплачувати, щоб залишити тих же пільговиків забезпеченням. Да. Потрібно було додаткові кошти, це тільки сесія міської ради. На останньому виконкомі я приходив, звернувся до членів виконавчого комітету, кажу, що ваше питання не вирішить сугубно проблему, воно створить іншу проблему, тому просто давайте приймемо рішення, рекомендувати, щоб сесія зібралася, розглянути бюджетні комісії, і щоб на сесії все ж таки виділили ці кошти, щоб потім ми не переживали, де взяти ці кошти. Наскільки відомо, на тій сесії, яка останньому пленарному засіданні, то частина депутатів пропонувала якесь рішення для того, щоб забезпечити вас пільговими медикаментами і всім остальним, ну, щоб що зняли. Чому воно не відбувається, на вашу думку? Ну, я ж не можу надати якщо це здорове управлінське рішення, да, зняти кошти з інших розпорядників коштів, вам їх перекинути, закрити ваші проблеми, от, поточні, які є. Чому керівництво міста не хоче на це йти? Ну, як було сказано, є ж політичні певні проблеми, які на сьогоднішній день не можуть різні групи депутатів дійти до спільності разом з міським головою. Є більшість депутатів, 19, які прийшли чітко заявили, що ми перекинемо кошти, є звідки перекинути, для того, щоб не було цього колапсу по відсутності пільгових медикаментів. Ну, сесія не відбулася, оцінку я не можу дати, чому сесія не відбулася, це треба до міського голови звернутися. Мені тільки постійні обіцянки є, що сесія буде, все відшкодуємо, але ж бачимо, ну, проходить все пропорційності іншу сторону, і сесії, на жаль, не відбувається. І результат на сьогоднішній день до розпорядника коштів до відділу охорони здоров'я, на жаль, є негативний. Тобто ми не можемо виконувати повноцінно ту функцію, яку ми повинні забезпечувати через нас ті ж самі пільгові медикаменти. Більш того, нас там зняли і з послуг, це послуги зв'язку, ліфти, фактично обнули, там нулі стоять на сьогоднішній день по видаткам у закладі. Якщо до наступного місяця нам не повернуть ці кошти, тобто в нас будуть і зв'язок виключати,
а це інтернет. На сьогоднішній день всі медичні заклади підключені під медичні інформаційні системи «Доктор Еліс». Це більше 70 робочих місць, комп'ютеризованих, з програмою, які звітуються, повністю надають інформацію на НЗСУ, і за рахунок чого отримуються кошти. Не буде інтернету, не буде, скажімо так, того заробітку. Так само ліфти. У нас на сьогоднішній день поліклініка міська, де є два працює ліфта. При відсутності коштів боргів на сьогоднішній день ми бачимо, ніхто не хоче на які поступки йти, і світло відключають, не бояться. Уже у нас і попередження, я вам вже демонстрував, що приходять, вже просять не те, що за борги, а просять наперед сплачувати. Ми знаємо, і багато жителів міста на сьогоднішній день звертаються і показують, як можна наперед сплачувати, але ж такі умови, і ми... Наперед ми вже не можемо сплатити. Ну, бо нема чим сплатити. Нема чим сплатити. А от попередні, по поточним місяцям, звісно, також є проблеми. Чому? Тому що збалансувати всі ці кошти, які зняли, важкувато. Тобто наразі ситуація стає такою, що питання квітня вашими ж ресурсами закрили, які познімали з ваших же статей, а у нас ще попереду, через півмісяця, буде кінець травня. Так, на травень і також. І ситуація буде такою ж, як була в квітні. Але ж вже немає, що знімати з власних ваших коштів, які виділені на початку бюджетного року. Ну, звісно, якщо виконкомом іти питанням, то ми вже точно не вирішимо, бо нема звідки вже знімати. Що попередньо, що зараз необхідно було вирішити тільки через рішення сесії. Тобто єдине управлінське правильне рішення – це перекидати кошти з інших розпорядників і дофінансовувати вас. Коштів, додаткових якихось коштів. Да. Бо більше альтернативи, звідки взяти кошти, просто немає. Так. А що стосовно цієї субвенції, яка там повинна ще зайти, чи зайде вона, чи не? Ну, по суті, той перелік послуг, які надають поліклінічні відділення, він залишається. Ну, такий, як в квітні був, такий і в травні, враховуючи там карантин і все інше. Ну, у зв'язку з тим, що йде послаблення сьогоднішній день з карантину, відвідувачі все ж таки збільшуються. Тобто ситуація може бути вже трохи краща з фінансової точки зору. Вона трошки буде, в будь-якому випадку, трішки вона буде краща, але ж дефіцит все-таки буде. Якщо до кінця травня відповідності не драгує від уряд і не перекриє, не дофінансує ці всі видатки. Тобто на що ми сподіваємося? Більш того, ми вже місяць назад підготували проєкт рішення стосовно звернення від депутатів, бо відділ охорони здоров'я ми вже до всіх органів звернулися, а ми хочемо ініціювати все ж таки більш вищий колегіальний орган, це депутати, щоб звернутися також до того ж Міністерства охорони здоров'я, в Офіс Президента, до Кабміну, стосовності, що ми також, у нас є позиція, ми не розуміємо, ми обурені, скажімо так, чому так виходить з боку держави, не йде недофінансування. Але ж це також всесійне рішення. Наразі фінансування ж відбувалося в межах наданих кількості медичних послуг. І цей карантин вніс свої поправки на це. І повинна, місцева влада, в принципі, повинна була передбачити цю ситуацію перед початком введення карантину, на початку, що буде така ситуація з недофінансуванням, і зарезервувати якісь кошти, щоб в будь-який момент підтримати медиків. Резервні повинні кошти, звісно, будуть в межах тих дозволених там 3%, які могли би в екстреній ситуації змінити певний стан недопущення до якогось колапсного стану. Але ж все ж таки це ми розуміємо, ковід – це пандемія, це є форс-мажор, багато що не можна тут передбачити, але завжди, звісно, правильно ви сказали, ми повинні бути готові до будь-яких випадків. В принципі, і на початку року ми це зазначали, щоб на медицину все ж таки був певний резерв, декілька мільйонів гривень, щоб вони хоча б відповідали тим наданим коштам, які надавалися у 2019 році. Так, а по факту ситуація у нас, дійсність, яка є, вона зовсім не така. Тобто квітень якось виплатили, опять, за рахунок вас, а травень невідомо, що буде. Сесія не збирається, проєкт рішення, який пропонують частина депутатів для зняття коштів з інших розпорядників, до уваги не беруть, і ви наразі залишаєтесь заручниками цієї ситуації з невизначеним травнем. Що буде в травні, невідомо. Ну, ми ж все-таки сподіваємося, що здоровий глузд прийде. Довго заручників ми ж не зможемо тримати та ж саме медичну спільноту, бо терпець у них також є певний свій. Якщо така ситуація у нас складеться, що в травні не буде ніякого порозуміння, і на ту пропозицію частини депутатів, яка пропонує зняти кошти з інших розпорядників і надати вам, не буде ніякої реакції з боку міського голови, секретаря міської ради, які дії взагалі працівників медичної галузі?
першу чергу дії профспілки медичної галузі, вони повинні лікувати, надавати ці медичні послуги. Ну, це зрозуміло, жити потрібно за щось. Коли тобі не виплачують заробітну платню. Будемо ініціювати, звісно, ну, що нам остається? Будемо ініціювати цю ж саму сесію, постійно збирати, будемо звертатися і в обласну державну адміністрацію, щоб, якщо ми на місцях не можемо розібратися, щоб все ж таки більш стоящий вищий орган приїжджав, як арбітражний суддя, все ж таки розсуджував і давав можливість нам прийняти ці певні рішення. Ну, а більш радикальні заходи не плануються з цього питання? Ну, ми ніколи в житті не плануємо ніякі радикальні заходи. Ми мирові люди, особливо медичні працівники. Повірте, нікому немає бажання, як в прошлому році, як ми приходили на ці ж самі сесії, якщо ви пам'ятаєте, сотні людей і вимагали також свою заробітну плату. Ніхто не хоче цим займатися, бо воно нікому задоволення не приносить. Ну, це зрозуміло, що нікому задоволення. Але ж кожна робота повинна була оплачена. І власники, да, там, виконавчий комітет, міська рада повинна забезпечувати і прогнозувати всю ситуацію. І балансувати, як треба. Але ж ми бачимо, що геть не так виходить, як потрібно було б. Ну, сподіваємося на здоровий глузд. Микола Анатолійович, які взагалі у вас плани у головних лікарів на майбутнє щодо розвитку нашої медицини в місті? Взагалі, загальна наша мета, кінцева на сьогоднішній день, це щоб всі заклади медичні були незалежні фінансово, щоб весь спектр медичних послуг, який на сьогоднішній день надавався, він був максимально доступний і комфортний. А саме ми сьогодні можемо бачити, на сьогоднішній день діє в сімейній медицині первинки, це електронна черга. Тобто, будь-який житель міста може електронно вибрати собі певний день, певний час для сімейного лікаря, щоб отримати певну консультацію. Також на сьогоднішній день наша вже міська лікарня, фактично ми йдемо в тому етапі, що вони також будуть фінансово незалежні і будуть розширюватися медичний спектр надання послуг. На сьогоднішній день ще поки на стадії розвитку це поліклінічна амбулаторна служба, це поліклініки. Тому наша головна ціль, що дійсно ми не були обузою медицина міста і не завжди були фінансово незалежні та могли надавати максимально комфортний інформаційний спектр послуг і для наших людей, і громадян міста Сміла. Тож, давайте підсумуємо. Щоб у місті Сміла медична галузь діяла без проблем, потрібно ряд чинників. Перше, створювати всі умови для того, щоб медична галузь поповнювалась новими працівниками. Цінувались досвідчені фахівці медичної галузі. Постійно оновлювалась матеріально-технічна база. Це більш масштабно. А наразі більш точково для вирішення проблем медицини необхідно провести термінову сесію міської ради для виділення фінансування. Без проблем. З Богданом Дубовським.